Привіт, друзі! Я Дмитро Разумовський, це мій канал «Блог Разумовського». Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в описі, ставте лайки, коментуйте та поширюйте це відео, а я починаю. Головна тема сьогодні – це однозначно прес-конференція президента Зеленського за 2 роки його діяльності. Дуже важлива конференція, я повністю її подивився, дуже цікаво, буквально тільки що завершив і записую для вас свій блог. Розпочну я не з конференції, ми обов'язково про неї поговоримо трошки пізніше. Я хочу поговорити про те, що передувало цій прес-конференції. І взагалі, з яким багажом президент Зеленський та його влада підійшли до цієї прес-конференції, тому що це дуже-дуже важливо. І про це, я думаю, журналісти, експерти, навряд чи будуть говорити. Перше питання – це перепризначення 3 міністрів. Це означає, що прем'єр, президент вирішили змінити 3 міністрів в уряді. Ви пам'ятаєте, як колись там при Порошенко чи при інших керівниках, яка в нас була канітель з тими змінами в уряді? Це ціла епопея. Зараз це елементарно просто. Одні написали заяви, 2 залишились в команді. Степанов, він там піар-кампанію розводив, все одно нічого не допомогло. 3 Верховна Рада зняла і швидко, без ніяких проблем, зразу призначила 3 міністрів і 1 з них віце-прем'єра по економіці, які показали результат. Що Кубраков в Укравтодорі, що Любченко в податкові, що Ляшко в боротьбі з пандемією. І це зроблено. І це означає, що президент має найбільший вплив зараз у владі, і він повністю контролює владу. І як на мене, це абсолютно правильно. Однозначно не має бути авторитаризму, але це правильно, і це багаж, з яким президент Зеленський підійшов до 2-річного терміну і до цієї прес-конференції. Друге питання. Сьогодні ми маємо прямо інформацію, що 2 одних з найбільш впливових ворів в законі затримала Національна поліція, і їм оголошують підозри і будуть відправляти за грати. Це теж серйозний результат роботи влади Зеленського і санкції РНБО, які і підвели до цього питання правоохоронні органи. Я маю надію, що в нас так і боротьба з корупцією буде вестися, і зі всіма іншими злом в нашій державі, тільки в межах правоохоронних органів, кримінальних розслідувань і переслідувань людей, які цього однозначно заслуговують. Третє питання, про яке сьогодні президент Зеленський сказав на конференції, на прес-конференції, це Вірастюк. Йому з такого прекрасного телеканалу «Еспресо» задали запитання, а ми знаємо, чий телеканал «Еспресо» – це «Живаго», який до сих пір, якщо я не помиляюсь, знаходиться в розшуку, є мільярдером, теж олігархом, і намагається впливати на владу, хоча не знаходиться зараз на території нашої держави. І сам він колишній депутат, якщо я не помиляюсь, партії Порошенка. Колишньої партії, не нової партії ПЕС, а партії БПП. Так от, задали питання, що от Вірастюк знову був оголошений ЦВК переможцем на виборах, а це вчора відбулося, дійсно, ЦВК знову оголосили Вірастюка як переможця на 87-му окрузі, і от знов люди, суспільство стурбовані, тому що там щось Вірастюк підмутив. Президент їм чітко відповів. І от мені дуже сподобалась відповідь президента, бо він сказав, що Шевченко разом з молодчиками, з тітушками під'їхав і не давав рахувати там голоси, тому що розумів, що Вірастюк перемагає. І якщо Шевченко буде якось незаконно впливати на вибір людей, то держава дасть дуже серйозну відповідь. І це третій чинник, про який треба сказати, що президент Зеленський чітко розуміє ситуацію і чітко, відверто, публічно говорить, що держава буде давати відсіч. Шевченку, Ахметом чи будь-кому іншому, і ми про це зараз ще поговоримо. Четвертий чинник, з яким підійшов президент Зеленський, багаж, можна сказати, це рейтинг. Ні в одного президента нашої держави, крім Кучми, якщо я не помиляюсь, не було такого рейтингу після 2 років діяльності. І цей рейтинг, він зумовлений однозначно санкціями РНБО проти Медведчука, проти цілої цієї нечисті, 5-ї колони і знищення оцих 3 каналів, які просто займалися пропагандою, проросійською пропагандою. До речі, ще такі ЗМІ існують, і я думаю, що влада має з ними боротися. І от про цей рейтинг трошки детально поговоримо, а потім перейдемо вже до прес-конференції президента Зеленського. Перше, я розпочну з партії. «Слуга народу» – 24,8, «Європейська солідарність» – 13,5, а це соціологічне дослідження рейтингу найбільшої такої структури, яка найбільш довірлива з боку громадян України. «Європейська солідарність» – 13,5. ОПЗЖ – 13,2, «Батьківщина» – 11,8, «Сила і честь» – 5, «Радикальна партія Ляшка» – 4, там 4, «Кличко» – 4, «Мураєв» – 4, я вже це не буду називати. Що ми бачимо? Що зараз після 2 років діяльності, після приведення депутатів, хтось скаже купи скандалів, все одно партія президента нарощує рейтинг практично 25%.
Так, це не половина Верховної Ради, як було до того, але це теж дуже серйозний результат. Рейтинг президентський, який теж сьогодні опублікований перед цією прес-конференцією, він складає Зеленського, ну він найбільше за всю історію, можливо, крім Кучми, але тоді ми ж не знаємо, як тоді проводили соціологічні дослідження. Так от, президент Зеленський має 30% і 2, це його рейтинг. Порошенко, слухайтесь, 12,8, а нам постійно такі проплачені рейтинги кажуть, Порошенко 17, Бойко 17. Далі, Бойко 11,9, Тимошенко 11,1, Смішко 7,6, Мураєв 5,1 і далі я не буду далі навіть йти. Так от, президент Зеленський очолює рейтинг з відривом практично втричі. А Порошенко, який собі домальовував, ймовірно, в багатьох рейтингах, от маємо тут 12,8. Тобто це серйозне падіння і партії ПС, і самого Порошенка. І я думаю, що це тільки початок. Тепер до прес-конференції. Почну я одразу теж з Порошенка, тому що ми на ньому тільки що, можна сказати, завершили. Президент Зеленський сказав, що він вже є вироком для Порошенка. До речі, в Порошенка вже відповіли, сказали, що Зеленський не є вироком для Порошенка. Нехай Зеленський займається вакцинацією, що в нас проблема з вакцинацією. Статистика Міністерства охорони здоров'я підроблена. Ну, все як завжди. Все як завжди в партії Порошенка. Але особисто поки що, ну, я не бачив, щоб Порошенко відповідав. Подивимося, можливо, він якийсь відосик і запише. Хоча я думаю, що це не зовсім правильно в його положенні. Ми бачили розслідування Bihus.info, ми бачимо ці всі скандали, які тільки наростають. До речі, президент Зеленський на прес-конференції сказав, що по Порошенку, ну, буде багато дуже питань, тому що тим, чим займався Порошенко під час президентства, що це просто стояло на потоці. Я так розумію, що це якраз ці економічні питання, які буде висвітлювати Bihus.info в своєму розслідуванні в другій частині. Ну, маємо надію, що так воно буде відбуватись. Основна тема цієї прес-конференції – це боротьба з олігархами. Це і Порошенко також. До речі, президент Зеленський сказав, що олігарх, якщо людина буде по цьому закону новому, який має бути прийнятий, визнана олігархом, то він не зможе бути політиком, значить він не зможе бути депутатом, він не зможе керувати партією, він не зможе фінансувати ці партії і не зможе фінансувати медіа. Тобто Порошенко, скоріш за все, тому що він олігарх, це всім зрозуміло, в нього і медіа, в нього і інтереси, і вплив на владу, в нього свої депутати, своя партія, яку він повністю фінансує, і він не зможе бути депутатом, якщо цей закон буде прийнятий, а також він не зможе фінансувати свої медіа. Що цікаво, одразу така ремарка, що Порошенко такий жадний, що якщо йому не дадуть можливість через свої медіа промувати мізки людям, то однозначно всі журналісти, скоріш за все, опиняться на вулиці. Ну, це таке перше. Друге питання по олігархах, яке виникло, журналіст з телеканалу «Україна» Ахметова задавав питання, що от, хочуть підвищити податки в нашій державі, і президент його одразу обрізав і каже, слухайте, ну не маніпулюйте, я дивився вашу передачу. Податки для малого, середнього бізнесу не будуть підвищуватись, вони будуть знаходитись на тому самому рівні. А от податки для олігархів, ну президент не казав прямо на Ахметова, але для олігархів, які нещадно видобувають залізну руду і заробляють на цьому мільярди, в них статки зросли в два рази, ну так вони однозначно будуть підвищуватись. І тут, я думаю, що люди підтримують президента двома руками. Те саме обговорилось і по іншим олігархам. По цьому закону, що було цікаво, це три основних пункти, які сказав президент Зеленський. Що, по-перше, олігархи не мають, ну, великий бізнес не має права впливати на владу, ну, купувати своїх депутатів, не має права володітами і впливати на ЗМІ, тобто немає, і їм по цьому закону буде дана можливість просто прийняти міри для того, щоб вони перестали бути олігархами. А це означає, ну, перестати володіти ЗМІ, там буде якийсь механізм відповідний, і президент наголосив, що на другому тижні ми всі побачимо вже текст цього закону. Ще, що цікаво по цьому закону, це те, що тепер чиновники найвищого рангу, будь-якого рангу, вони не будуть мати права зустрічатись з олігархами або там їхніми помічниками, а якщо вони це будуть робити, вони будуть робити це публічно. Тобто, ну, або повідомляти там публічність на якомусь сайті, або це, можливо, буде і під камеру. Тому гайки для олігархів закручуються. От тому і виникають такі питання про олігархічних каналів, а нас так телеканали можна називати всі, тому що вони всі належать великому бізнесу. І
після закону цього олігархічного їх можна буде назвати олігархічні канали. Подивимося, як це буде відбуватись. Однозначно протидія президенту буде, але президент, ну, він сказав, що буде боротися і буде ставити нашу Україну на європейський вектор розвитку для того, щоб ніхто не міг більше впливати на рішення влади, впливати на розкрадання державного бюджету і так далі. Друге питання, це було, ну, така, для мене друге питання, там було дуже багато питань, я ж не буду всі переповідати, це Кличко. Задали питання по Кличку, чи буде президент ставити голову КМДА замість Кличка, і чи в нього є якийсь конфлікт з Кличком. Президент сказав, до речі, що Кличко ходить, проситься на зустрічі, пише смски, але президент його не може прийняти, тому що, ну, немає на це часу. Запитали, чи Кличко є конкурентом Зеленському, ну, в президентській гонці, хоча до цієї гонки ще 3 роки президент, от чітко відповів, що мій голова офісу президента не бере хабарів, тому ми з Кличком не можемо бути конкурентами. Я так розумію, що це саме, ну, такий натяк на оці обшуки, які відбувалися соратників Кличка, і ймовірно президент знає більше, ніж ми, що хтось, а можливо цей голова там виконавчого органу партії УДАР, можливо, ну, підозрюється в отриманні якихось хабарів. Більше інформації, я думаю, що ми дізнаємося із ЗМІ. До речі, Кличко перед прес-конференцією дав таке інтерв'ю, там почав розповідати, ну, так туманно він розповідав, що він хоче вирішити, але він хоче бути незалежним. Ну, як Кличко, знаєте, намагається себе пропіарити. Краще б розповів, куди поділись оці мільйони, про які говорив прокурор міста Києва, які були розкрадені з міського бюджету діючими та чиновниками, які вже не працюють в Київській міській адміністрації. Ну, отак коротко, знаєте, про прес-конференцію можна говорити багато. Я сказав і про міністрів, про Верстюка, і про олігархів, про Кличка. Було багато ще цікавих питань. Однозначно було і про війну на Сході, яку, ну, президент намагається завершити, хоча це дуже важко, і ми це всі розуміємо. Про те, що Байден, якщо Байден дозволить добудувати Північний потік-2, то це буде поразкою США, президент сказав прямо і дуже, як на мене, правильно. Тому що дійсно це буде поразкою США, це буде поразкою України, але в першу чергу це буде поразкою США. Тому що Росія в той момент, коли їй дозволять добудувати Північний потік-2 і поставити газ в Європу, вона опериться і може піти військову агресію і на Україну, і на країни Балтії. Тому президент чітко подав цей меседж, як на мене, для американської адміністрації. Це дуже абсолютно правильно. Дивіться прес-конференцію, якщо хочете побачити більше. В мене, в принципі, все було дуже цікаво. І останнє, що скажу, що президент вже чітко стоїть на ногах і чітко розуміє, що відбувається в нашій державі. Тому і олігархам, і людям, які намагаються якось збурити суспільство, і людям, які намагаються далі розкрадати, ввозити контрабанду, конвертаційні центри, їм треба приготуватись. Тому що чітко видно от по цій прес-конференції, що відповідь держави і президента його влади буде серйозною. З вами був я, Дмитро Разумовський. Самосне підписуйтесь на канал та будьте здорові!